Доброго ранку. На каналі «UA Житомир» випуск новин у студії Леонід Харшан. У Бердичеві наші кореспонденти побувають на відкритті Центру первинної медико-санітарної допомоги. Він буде обслуговувати 75 тисяч жителів. В місті Бердичеві буде відкрито Центр первинної медико-санітарної допомоги. Новий, конструйований, у сучасному вигляді і зручний як для мешканців, а сьогодні центр, який має у своєму складі ще 6 амбулаторій і обслуговує практично 75 тисяч населення Бердичева, Бердичевського району, в тому числі і 15,5 тисяч діток, буде функціонувати. Заклад абсолютно повністю комп'ютеризований, під'єднаний до інтернету, забезпечений медичним обладнанням. Відповідні є кабінети, які будуть функціонувати, і щеплення, і фізіотерапевтичні, і лікарського, і до лікарського огляду. Тобто навіть забезпечений автотранспортом. Докладніше про події у наших подальших випусках новин. О 17 годині мої колеги відвідують перший спільний концерт житомирської групи «Зерно» та симфонічного оркестру музичного училища. Звучатимуть твори вітчизняних та іноземних авторів, класика та сучасні композиції. Ми схвалюємо цей симбіоз, тому що запевняємо громадськість області, міста, що в Житомирі існує симфонічний оркестр. Ніколи в Житомирі не звучав силами житомирських музикантів такий формат. Він зараз дуже популярний в світі. Цей формат може працювати і на День міста, як то кажуть, і ще й деякі заходи, які проходять в області. Ми познайомилися з лідером цього, з Максимом, в вересні місяці. Він до мене прийшов з цією пропозицією, і ми пішли на зустріч один одному. Це результат цієї 4-місячної праці. Я знаю, що запрошені люди з обмеженими можливостями. Ми готуємо спеціальний зал. Як разом звучатимуть симфонічний оркестр та сучасний музичний гурт, ви зможете почути у вечірніх випусках новин. Також свої враження від концерту висловлять глядачі. За минулу добу у Житомирі народилося 12 дітей, з них 5 хлопчиків та 7 дівчаток. Так, в обласному перинатальному центрі на світ з'явилося 3 хлопчиків і 2 дівчаток, а у пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народилося 2 хлопчиків та 5 дівчаток. І на завершення цього випуску прогноз погоди. За повідомленням синоптиків, сьогодні в день у Житомирі та області прогнозується хмарна з проясненням погода, без опадів, на дорогах ожеледиться, вологість повітря до 90%. Температура повітря від 3 до 9 градусів морозу. Зараз у Житомирі мінус 6. Наступний випуск новин за півгодини. Програма «Ранок» на каналі «UA Житомир» продовжується. Ну що ж, дякуємо за інформацію. Особливо мене вразила і заінтригувала новина про спільний концерт сучасного житомирського гурту «Зерно», а також симфонічного оркестру. Чи ви